Димові шашки та водомети застосувала турецька поліція для розгону студентського протесту в Анкарі. Кілька сотень молодих людей вийшли продемонструвати незгоду з планами забудовників. Ті хочуть прокласти дорогу через кампус Близькосхідного технічного університету. А це одна з найбільших зелених зон у турецькій столиці. Спершу сутички виникли між муніципальними робітниками та студентами. Потім прибула поліція, яка вдалася до радикальних заходів розгону протестувальників. Нагадаю, попередній протест проти забудови парку Газі у Стамбулі перетворився на масові антиурядові демонстрації по всій країні.